Вітаю, друзі! Поговорив зі злими язиками з Банковою. Цікаві три новини. Перша новина. Зеленський не хоче коментувати і не буде коментувати, тому що сказати, що Вова і Андрій, він не знає, хто, а будинки чиї, він не зможе. Боїться, що з'являться докази, що і він знає, хто такий Вова, хто такий Андрій, і навіть дуже добре знає не тільки, що це за будинки, і не тільки кому, а й що в окремому будинку розташовано. Тому поки тримають паузу і кушають вікс, поки можуть. І поки вся країна вимагає від Володимира Зеленського чесно сказати все, що він знає про ті будинки, як вони фінансувалися, все інше, ми спостерігаємо, як їх виправдовують. Але про це трохи згодом. Друга новина. Володимир Зеленський дуже боїться понеділка. Чому? Сьогодні в Європі свята і вихідні. Так, Європа святкує 1 травня, так само. Тут треба зрозуміти Зеленського. Він дуже нервується. І я його добре розумію, бо йому нема що сказати, а завтра європейці його запитають. І тут йому треба буде щось казати. А що йому казати? Бо європейці хочуть поговорити з НАБУ і САП. Поставити їм запитання, тим більше, що постійно очільники цих структур з'являються на різних офіційних заходах. Але далі буде цікаво. Далі європейська преса підійме це питання. Ну і Зеленському треба буде щось відповідати, пояснювати ці будиночки в династії. Династію, яку будували для себе шоумени і корупціонери. І от тут важливий момент. Він не може нічого сказати. Бо якщо він визнає, це фінал, фінітеля комедія для нього, а якщо каже, ні, не моє, а потім з'являються плівки, ви уявляєте собі рівень того скандалу. Тому він зараз намагається просто виграти час. І третє. Вони вирішили включити по максимуму головну машину пропаганди. Вона буде зараз розповідати, це російське ПСО, це вороги, це дискредитація, це спроба удару по фаєрпоінту, це намагання дискредитувати, це спроба, як тільки ми почали бити по нафтопереробним заводам. Ми раніше, до речі, по них били і непогано, але як тільки то тут почалося, ну, почекайте, а при чому тут? Нафтопереробні заводи, фаєрпоінт, це інше. Бити можна і далі, але треба відповісти, чиї домівки в династії, хто такі Вова і Андрій. До речі, у вас є припущення, хто це такі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ж такий Вова і хто такий Андрій. Бо версій дуже багато. І я все ж таки схиляюсь, що Вова – це прибиральник на Троєщинському ринку, це один будинків його, а Андрій – це, мабуть, пан Андрій Садовий. Він хоче переїхати до Києва. Ні, ну це тільки припущення. А може ні. Хай Володимир Олександрович скаже, це той Андрій чи не той Андрій? Або ще, може це Андрій Данілко. Теж варіант. А може це... Ні, це Андрій не може, бо все ж таки хоч він і... але ні, не може. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до тих, про кого говорять на плівках Міндіча. Все це створює величезне навантаження на Зеленського, який панікує, не знає, що робити. Бо замовчати не вдається, а він не хоче відповідати і казати правду. Більше того, йому, як не дивно, тут допомагає НАБУ і САП, який теж мовчить і не каже, чи автентичні ці плівки, чи ні. Чи можуть вони їх верифікувати, чи ні. Хоча відповідь ми і так всі знаємо. Це ж таємниця Полішинеля, яка вже всім відома. І от тут найцікавіше. Та ж сама машина пропаганди починає волати. Це все працює проти нас. Да, от як Мосійчучка, наприклад. Це вони крали, не хвилює. Якщо крали, хай заарештовують, садять, конфіскують, але не заважать. Почекайте. А думка не красти. Ні в кого не з'являлася. А думка, що кожна вкрадена копійка, яку витратили на ці домівки, могла врятувати чиїсь життя. В вигляді додаткових дронів, додаткової броні, додаткових автівок, які, до речі, держава так і не купує військовими, купують звичайні українці. До речі, а може хтось задумався би, що ці гроші, які витрачалися на басейни, якісь там елітні унітази, можна було витратити на забезпечення
бійців 14-ї бригади. Дрони, НРК, які б їм скидали і завозили би ту їжу, тоді б вони не були такі, як будто навіть після концтабору. Ніхто не задумався. І може тому Зеленський не розуміє, що зараз відбувається. Бо він хоче виправдати, що так, може і крали, кажуть його зараз посіпаки, але ж з доброю метою. А можна не красти навіть з доброю метою. І більше того, коли зараз підіймається питання, що треба боротися не з корупціонерами, а з самою корупцією, а давайте відверто. Коли ви бачите, як звичайна злодій краде гаманець в київському трамваї, ви ж не будете розповідати, що ні, не чіпайте його, це дрібниця, треба загалом побороти злочинність. Ні, ви будете боротися і з злочинністю, і займатися профілактикою, і протидіяти окремим злодіям. Кожному. Так треба робити. І з корупціонерами так само. Але ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Назвіть мені, будь ласка, відомих блогерів, журналістів, які мовчать. Відомих політиків і шоуменів, які мовчать. Відомих волонтерів і військових, які мовчать з цього приводу і не вимагають назвати Вову і Андрія. Як ви думаєте, чому вони не вимагають? Ну, в мене є своя версія, а напишіть ви свою. Але зверніть увагу і напишіть, від кого ви чекали, що вони, як лідери суспільної думки, відреагують, а вони мовчать. Цікаво буде подивитися на цей перелік оцих людей, а потім запитати їх, а чому ви мовчали? Хоча, впевнений, у кожного з них буде ґрунтовне пояснення, чому так сталося. А повертаючись до всієї цієї історії, кажу зразу, і європейці, і американці будуть вимагати пояснень. Особисто спочатку, а потім публічно, через ЗМІ. І більше того, це буде шкодити нам. Бо, на жаль, чим більше мовчить влада, тим більше підозр в її бік. У Зеленського, до речі, є варіант, як можна уникнути всіх питань і не відповідати. Сказати, що я буду розбиратися з цим питанням, а поки усуваю тих, хто є на цих плівках. Кого призначали по команді Міндіча, кого викликали до себе по команді Міндіча, кому давали преференції по команді Міндіча. Бо Міндіч – це не просто окрема людина. Це бізнес-партнер Зеленського, його друг, товариш, людина, якого ти святкував свій день народження, людина, яка завела його до Коломойського, людина, яка дуже глибоко залучена в багато процесів. Ну не просто ж так, будиночки, 4 штуки поряд. І тут стає головне питання. Чи не хоче Володимир Зеленський все ж таки сказати, знімаємо всіх цих, справи по них, хай садять, повертаємо громадянство Міндічу, хай видають громадянина України. І, до речі, почати вичищати ці Авгієві конюшні, Авгієві стайні. Бо це потрібно всім нам, а не лише комусь окремому. Бо тоді і питань буде до України менше, і результатів у України буде більше. А це те, що нам потрібно. А не те, щоб нові будинки з'являлися, а на фронті і далі не з'являлися автівки і дрони, які купують громадяни для військових, замість держави. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, за те, що приєднуєте до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Дякую вам за це. Тримаємось разом, підтримуємо ЗСУ і пам'ятаємо, тільки ЗСУ – запорука того, що Україна є майбутнє. Тож всі сили і ресурси на ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. Дякую вам, па-па.